Протягом 2017 року миколаївські підлітки вчинили 253 кримінальні правопорушення. Це на 75 більше, ніж у 2016-му. Найбільше кримінальних проваджень розпочато у Заводському, Інгульському та Центральному районах. У 2016 році в нас було зниження підліткової злочинності. У 2017 році з травня в нас почала злочинність підліткова поступово зростати. На кінець року ми маємо зниження темпів зростання на 10%. Якщо у нас на серпень було 52% зростання, то на кінець року 42% зростання. Серед 253 правопорушень 224 відносяться до категорії майнових злочинів. Переважають десь 70-75% – це злочини майнової спрямованості. Крадіжки, грабежі, розбої – їх небагато, грабежів, розбоїв – десь 10-12 злочинів на рік, але вони все ж таки є. Переважно це крадіжки. Чи може неповнолітній, який скоїв злочин, змінитися та стати на шлях виправлення? На це питання дали відповідь у Центрі ювенальної пробації міста Миколаєва. Співробітники закладу займаються реабілітацією підлітків, які знаходяться у конфлікті з законом. Сюди приходять неповнолітні, які за вироком суду призначено покарання у вигляді позбавлення волі з випробувальним терміном і деяких інших покарань, які зустрічаються дещо рідше, але в основному це покарання з випробувальним терміном. Ще ми займаємося складанням досудових доповідей стосовно неповнолітніх, яких суд за ухвалою суду. У центрі підлітків навчають контролювати свій гнів та керувати емоціями. Діти беруть участь у корекційних програмах і майстер-класах, займаються арт-терапією. Співробітники центру розповідають, помічають позитивні зрушення. З тих пір, як ми відкрилися, жодна дитина не скоїла повторного злочину. Тобто ті діти, які до нас тут приходять, яких ми знаємо дуже добре, їх батьки, і все. Це дуже тяжко було б, якщо це було. Любов Нарсія працює психологом 20 років. Протягом цього часу бачила чимало підлітків, які мали проблеми з законом. Розповідає, є декілька основних причин, що штовхають їх на злочини. Перше – це матеріальна несостоятельність батьків, низьке матеріальне положення. Другий фактор – це внутрішній конфлікт, який приводить к тому, что ребенок совершает противоправное поведение. Либо конфликты в семье, как правило. Проте, каже психолог, поведінку підлітка, який у конфлікті з законом, можна змінити. Важливо, щоб батьки активно брали участь у житті своєї дитини. Якщо б ми навчили ще батьків вміло управляти своїми емоціями, і навчив батьків би мудрий управляти емоціями свого дитини, я думаю, би ми преступність свели к нулю. Тож, співробітники усіх служб, що протидіють підлітковій злочинності, нагадують, аби неповнолітні не ставали на свиську доріжку, варто приділяти їм увагу і займатися вихованням, як у родині, так і у школі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.